Повернулися, як обіцяли проект на часі в ефірі Дмитро Ніщенко, директор Київського комунального виробничного підприємства Міськпаливо, а також він є учасником ініціативи Донбас-Донбас, і зараз хотілося б ще це не менш важливе за тарифи питання зачепити хоча ці питання вони й пов'язані. Тимчасово переміщені особи, з якими проблемами стикаються? Наскільки держава допомагає там житлом? соціальну адаптацію, і як взагалі вирішуєте це? Це дуже актуальний вопрос на сьогодні, так як за останні 7-8 років пошел этим вопросом, никто не занимался. Ну, то тобто, есть я не побоюсь этого слова. Им никто не занимался. Только после того как общественная инициатива Донбасс Донбасс начала кричать об этом обращаться в органы местной власти и не только. Об этом что-то где-то начали говорить, да. Если мы говорим о жилье, то за последние 7 лет не выделено ни одного квадратного метра. Я не знаю просто такого прецедента. Если мне покажут, там, ну, скиньте мне ссылку где-нибудь в Фейсбуке, хотя бы посмотреть на это все. Но мы видим другое. Тоже Министерство реинтеграции, которое должно заниматься непосредственно своими профильными, скажем так, заданиями по этому вопросу, она занимается. Ну, Текстом коррупции. Да? Uh, ведь uh, есть уже прецеденты, о которых мы говорили неоднократно. Uh, Просто-напросто: к примеру, да, на 41 миллион uh, гривен куплено um, дом uh, для якобы переселенців. Да, в Северодонецке, который ну, на самом деле он разрушен, то есть кошти 41 млн да. Витрачено з бюджету так, кошти, ніби да. нібито придбали приміщення да, котрому не існує. а його не існує. Да. І тут питання, як таке могло статися. І Взагалі чи хтось контролює таку ситуацію? Куди -то ділися в... гроші в тому та -то й вопрос. Мені однократно обращали з даного міністерства, і я вам скажу більше того, не утверждена даже політика антикорупційна в даному міністерстві, поэтому вопросу був ряд вопросов у. Национального антикоррупционного бюро к Министерству реинтеграции, непосредственно к Резникову, как куратору данного министерства. Что касается по Киеву, я могу вам с уверенностью сказать, в городе Киеве работает и живет 166 тысяч переселенцев, временно перемещенных людей. Где они проживают? А все Где они это? проживают на съемных квартирах. Это, mm -hmm. Причем это статистика э, заверенная да, справками временно перемещенных. Э, 166 тысяч платят аренду, э, живут на каком-то недвижимом имуществе, да, то есть на, на чужих квартирах они живут, простыми словами. И эти деньги не платятся в налог. Да? То есть местного бюджету. То есть в городе Києві этих денег не видят. Хоча, якщо задуматися, что 166 тисяч людей працюють в городе. Це робочі места, это налоги, школи, вони Это всі з дітьми. То есть, за що не возьмись, соціальне, гуманітарне, це все. Це про що говорить, що налог не сплачується, що йдуть якісь нові схеми, так? Ем... Как и теневые схемы, так и это все не выведено в плоскость какой-то регуляторной политики. А именно, вот если, например, мы говорим о Киевском совете, то сейчас, может быть, уже повторюсь, складывается группа да, нас, людей, которые будут организовывать процесс непосредственно в Киевском Совете да, за участью депутатов Киевского совета. Uh, і анаби uh, направлена наша політика на действия, а іменно представлення жилья для пересіленців, uh, представлення тих услуг, яких вони нуждаються, я вірно розумію. Ви ініціюватимете рішення у Київраду, да, а все депутати їх зможуть підтримати. Все так? вірно так да, все вірно говорите. Наскільки вірогідність того, що підтримуватимуть дійсно ці рішення? Ну, я считаю, что, скажем так, для города это дополнительный плюс и бонус. Ведь мы видим, как застраивается город, да? мы видим, как застраиваются окрестности, мы знаем, как когда-то небольшой город Ирпень, да, просто, как пример, был маленьким, ну, слегка, скажем так, городком влезь. Ну, в лесу. Да? Сейчас это просто-напросто город, парк, можно как угодно называть его, озера, то есть какая там инфраструктура создалась. Это как пример. Да? В Киеве это будет то же самое. То есть ничего не мешает застроить какие-то А кресності там де, э, дадут дадуть розрішення да, для застройки. Ну, ви знаєте, жилья, що у Києві э, вже немало забудок? Да, так, согласен. і вже існує багато будинків, і, в яких могли б виділити місця саме для э, тимчасово переміщених осіб. Могли б, ну не виділяють до сих пор. І ось тут питання, чому Тому, скажем так, ініціатива Донбас Донбас займається цим вісом, Це саме перший і найголовніший на сьогодні, якщо говорити о Київ. Как только в Киеве это э, состоится, э, я гарантирую вам, что и в других городах-миллионниках э, будет э, повтор данной ситуации. То есть э, люди увидят, что этот инструмент работает. То есть э, и я уверен, что э, Кличко, он тоже заинтересован в этом ввиду сложившейся сегодня политической ситуации между офисом президента и э, Киевской властью, да. То есть э, прецедент, плюс. Тобто це буде навіть прикладом э, місцевої Совершенно влади верно. для центральної да. влади, да. Так? як вирішується питання Совершенно таких верно. незахищених верст населення. А взагалі то окрім житла, які ще проблеми, з якими проблемами стикаються тимчасово переміщення? Ну, э... С человеком знать работу, соціально адаптуватися. Касательно по работе есть различные моменты, да, есть е, неоднократные примеры к тому, когда просто-напросто отказывали из-за того, что у тебя штамп в паспорте стоит Донецк. С угу. вот. чем это связано? Ну, это более, скорее всего, связано с личной позицией, наверное. Ну, Гуманизма да, человека, который отказывает. Ведь если брать во внимание с 2014 года по сегодняшний день, то мы увидим, ну, в каждом предприятии есть человек, который работает с Донецкой, Луганских областей. И он не хуже работает. Может быть, где-то даже занимают руководящие должности, а даже не может быть, а так и есть. И показывают результат. Ми всі про живемо в одній да. Так, Якщо людина професіонал у власній справі не давати їй можливість працювати, тим паче, ну, який може бути логічним привід сенсу. того, чому людина, яка переїхала з тимчасово окупованої території, не може тут працювати. І врешті-решті їм потрібно ж десь працювати. І на що так, зайти? Звісно. І тут питання дійсно у тому, як держава має про це. Ви говорите, що сім років цим взагалі не займалися. Але чому? І, взагалі, чому ніхто не підняв це питання, на вашу думку? Чи це просто невигідно не було? Робити? Ну от якраз ми і підіймаємо, общественної ініціатива Донбас, Донбас, підіймає цей питання. А якщо ми говоримо з точки зрівання про е, міністерство профільне, яке було займатися Міністерство реінтеграції? Оно как раз наоборот, моргализует морали, нашу самобытность, скажем так, дончан, луганчан. Да, потому как ну, за все 7 лет мы не видели ни, ни одного случая, когда к нам пошли навстречу. Ну, Почему, на вашу думку, такая ситуация складывается? Почему они идут на встречу? Очень трудно ответить на этот вопрос. От ви, ви сказали, що дійсно кошти, кошти ж в державі виділяються насправді. Виділяються да, кошти, да. але чомусь не доходять до адресатів. І ось тут також велике питання. Банальна корупція. Ну, тобто, ми всі розуміємо, ми бачимо те, що відбувається. Опять же, тот же примір по сорока одного мільйона гривень. Наші обрання неоднократно були на міністерство. После чего просто-напросто идут либо какие-то отписки, либо нет ответа. Поэтому. Немає відповіді, да. і саме тому потрібно, щоб створювалися дійсно такі ініціативи. Совершенно як верно. Донбас Донбас, да. які просто будуть займатися, і до речі, люди е, можуть звернутися до вас. Конечно, е, з да. Чим ви можливо допомагаєте? Можливо, якийсь юридичний супровід може бути поради, якісь абсолютно е, з чим да. ще займається ініціатива Донбас. Е, я читаю, що е... С любым вопросом, если этот человек переселенец, да, то он может обратиться к нам. У нас есть их специалисты, как и юридической точки зрения, юристы высокого, скажем так, класса. Да. У нас работают и преподаватели. Да. Ну, то есть мы, мы объединились mm -hmm. вокруг своего землячества, да, где работают все на благо. То есть это не платная основа какая-то, все люди инициативные, да, идейные. Преподаватели, философы, научные какие-то деятели, предприниматели в, в, в сфере, там, я не знаю, ну, политические эксперты. То есть, это все общем. Может быть, щоб будут повторяться, но как бы, мы открыты к диалогу, и мы только за налаживание диалога. За налагодження. Uh, якщо uh, ця програма, Ваша ініціатива запрацює у Київраді і дійсно будуть підтримувати такі рішення за вашими прогнозами, наприклад, за рік скільки можна буде допомогти, скільком людям можна буде допомогти житлом? Ну, тут на скидку навіть поки що якогось то аналізу не зроблено в плані цифр, тому що ми ми і маємо на сьогодні э, прецедент в плані зараз э, да, Вот-вот он на выходе выйдет этот проект, да. И только тогда мы сможем ответить четко на эти поставленные вопросы, потому что эти будут заседания и открытого характера, да, ну, чтобы участвовали внутренне перемещенные лица. Вот, выслушать вопросы, может быть, те, которые мы не знаем. Вот. И только после запуска данной программы, данного, данной комиссии в Киевосовете мы сможем ответить на эти вопросы. Чому от саме ви власне вирішили стати учасником цієї ініціативи? Які ваші були мотиви? Особисто? Я я один із учасників ініціативи. ініціативу учасником ініціативи. Що вас спонукало? Ісключительно ідейне зображення, тому що мені теж хочеться съездить домой, да, как бы в Донецьк. В Донецкой области я маю как бы доступ. Да. А, у меня м, находится прямо на, на разграничении, да, то есть такое, назовем это буферная зона, Маринка, Красногоровка, вот это те места, которые я знаю с детства, а, то есть вот просто-напросто такие вот глобальные цели, да, навести порядок, в первую очередь, и, и прийти к миру. Вот самое главное. Да. Але доки ми прийдемо до цього миру, людям потрібно десь жити, да, да, десь працювати. Да. І тут потрібна дійсна допомога а без допомоги, ніяк. Тому ми включаємося в этом плані зараз в Києві. Я вам дякую за вашу ініціативу. Взагалі, зичу, щоб все вдалося. Тому що дійсно, дякую. коли збираються люди навколо ідеї, навколо того, щоб допомогти. Тим, хто цього потребує, це дійсно важливо. Найголовніше тут що б хотілося сказати підтримка. Дійсно, щоб депутати Київради підтримували ці ініціативи, ці рішення, тому що вони важливі і вам, щоб ви доносили їх правильно, так правильно формулювали, правильно доносили і допомагали цим власним. Я вам дякую. У нас у гостях був Дмитро Аніщенко, директор Київського комунального виробничого підприємства Міськпаливо, а також один з учасників ініціативи Донбас. Донбас поговорили про те, наскільки столиця готова до опалювального сезону, також як вирішується питання з газовими тарифами, про те, як на Одинці зараз вирішує міська влада питання і відповідальність, яку переклали на неї центральна влада, і також обговорили проблему тимчасово переміщених осіб, а саме з житлом. Це програма на часі. Ми завершуємо на сьогодні наш ефір. Залишайтеся з екотів. Тут завжди актуально.